Художній майстер-клас для дітей з особливими потребами відбувся вже вдруге завдяки спільним інтересам батьків та миколаївської мисткині Ірини Соколової. Приймала особливо гостей філія Інгульського будинку творчості дітей та юнацтва. Результатами ще першої зустрічі на початку місяця стали морські пейзажі. Тоді дітей разом з батьками прийняла Центральна міська бібліотека для дітей. И как только закончился мастер-класс, он написал мне, позвонил: «Мама, я в таком восторге, так здорово, я нарисовал море». То есть так четко все продумано, что ребенок, не умея рисовать, уходит отсюда законченной работой. Это повышает его самооценку, это непередаваемые ощущения. Цього разу бажаючих побільшало. Недільного ранку до філії будинку творчості на Херсонському шосе збираються і дошкільнята, і діти старшого віку. Мистецтво без кордонів. Дуже рада прийняти цих дітей на нашій філії. Дуже рада, що є можливість наша надати дітям таку допомогу і прийняти цих дітей. Поки діти малюють, батьки разом з керівництвом обговорюють подальші плани. Ідеї та бажання вже почали втілюватися в життя. У пріоритеті – створення окремої групи для особливих дітей, адже програму звичайного гуртка позашкільної освіти їм освоїти важко. Ми потихоньку починаємо розкачувати цю ситуацію. Своїми силами, з допомогою батьків, результати потрясаючі у нас. Проте бажання навіть такої кількості батьків недостатньо, аби відвідування занять на постійній основі відбувалося зручно для всіх. Цей заклад не єдиний, що потребує якісних змін. Сходи, меблі, туалет – найгостріші питання. Однак атмосфера художньої майстерні поки що надолужує усі недоліки. В усіх кімнатах філії по-справжньому затишно. Це невеличке королівство дитячої творчості. Я дуже благодарна своєму супругу, який мене поддерживает в этом всем, потому что на сегодняшний день эти мастер-классы я провожу как волонтер. То есть не все могут себе это позволить в силу разных обстоятельств. Незважаючи на певні труднощі, батьки згуртовані та задоволені. Заняття закінчується чаюванням зі смаколиками. Наші діти, як би ми не строїли для них мир, все одно їм не вистачає спілкування. Прекрасное занятие рисование – это то, через что они могут в любую минуту в своей жизни выразить свои эмоции. У детей с инвалидностью достаточно много в жизни психологических проблем, поэтому рисование – это лучший способ выразить эти эмоции. В творчого проекту тепер є ім'я – «Мистецтво без кордонів». В ньому кожен з надійних гостей відчув себе справжнім митцем. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.